привіт! Мене звати Наталія, ви знаходитесь на моєму каналі «Все в житті зв'язано». І сьогодні я хочу запропонувати вам безкоштовний майстер-клас по в'язанню ось таких чудових гарних хустиночок, які дуже круто доповнять ваш образ в літню погоду, в літню пору року, або на вашому відпочинку в теплих краях, навіть в зимню пору року. Подивіться, як гарно і як різноманітно можна втілити ці хустиночки в різних кольорах і підібрати дуже класні аксесуари до них. Окрім окулярів, можна ще підібрати сумочки або взуття. І ваш образ буде дуже класно виглядати, дуже сучасно, дуже стильно і дуже модно. А зв'язати цю хустиночку можна буквально за один день, і у вас новий, гарний, класний, модний, стильний аксесуар буде на ваш відпочинок. А в цьому майстер-класі я покажу вам, покажу і розкажу, як можна зв'язати таку хустинку на будь-який розмір. В мене, в моєму випадку, ось ця біжева хустиночка і ось ця біла – це на дорослий розмір, на розмір 55-57. А ось ця рожева хустиночка – це на дитячий розмір, взагалі на маленьку дівчинку, на розмір голови 42-43 см. І я в'язати їх потрібно буде за одним принципом, так само як дорослу, так і на маленьку дитину, тільки розрахуночки робити різні. І я розкажу і покажу вам, як це потрібно буде зробити. Зараз трішечки покажу вам по замірам, поміряю і покажу, як вони на даний розмір виглядають. Наприклад, оці дві дорослі хустинки, як я вже сказала, вони на розмір голови 55-57 см. І міряти ми з вами будемо ось цю частину, от звідки починається зав'язочка. От з одного боку і з іншого боку, саме оцю частину. І саме оця частина і відповідає за розмір хустинки. Але ж слід враховувати, що це вже я міряю вам розмір вже готової хустинки, яка пройшла ВТО і вже попрана, і відпарена. І так, я ось таким чином саме від початку зав'язочки міряю, і ось теж до зав'язочки. І в мене виходить ось десь приблизно 54 см. Це нормально, тому що від того об'єму голови, на який ви плануєте в'язати, треба віднімати приблизно 3-4 см, задля того, щоб хустиночка гарно сідала і гарно зав'язувались зав'язочки на неї. Так, ось ця частина, вона не залежить від нас, вона формується завдяки тому, дивлячись на те, яку ширину ми тут робимо. Просто поміряю вам, щоб приблизно знати, яка вона тут буде по довжині. І так, тут вона в мене от 28 см. Це саме ця хустиночка. Зараз білу поміряю. Теж міряємо від одної зав'язочки до другої зав'язочки. На ширину виробу впливає товщина пряжі, звісно, а також гачок, яким ви в'яжете. Ну, ось ця теж 54, приблизно 54 см в мене виходить. А маленька ось ця, яку я в'язала на 43 розмір, обхват голови. Зараз покажу вам, скільки вона в мене вийшла. А тут приблизно от 40 см. От так десь стільки і потрібно віднімати від того об'єму, який
на який ви плануєте в'язати. І так, по конструкції. Починати в'язання ми з вами будемо із цього трикутничка от знизу. Цю обв'язочку ми не рахуємо, бо вона в останню чергу в нас вже робиться. А ось саме ось звідти починається наше в'язання, і буде наш оцей трикутничок ось так зростати до тих пір, поки отут не буде потрібна нам ширина. По ширині виробу, я сподіваюся, ви поняли. Значить, на виході у нас повинно вийти десь приблизно на 3-4 см менше, ніж ваш обхват голови. Наприклад, якщо у вас обхват голови 55 см, то вже готова хустинка повинна бути приблизно 51-52 ось тут сантиметри. Але ви враховуєте, коли ви будете в'язати ось цей трикутничок, ще без цієї обв'язки, ви враховуєте, що ще додадуться десь по 1 см з двох боків завдяки цієї обв'язки. Тому вам потрібно буде зв'язати десь приблизно 48-49 сантиметрів цього трикутничка, а потім додасться ще обв'язочка. Це якщо на об'єм голови 55. І ви вираховуєте від свого обхвату голови і віднімаєте ту кількість сантиметрів, яка необхідна. Так, потім, після того, як ось ця основна частина, трикутничок, в нас буде зв'язаний, ми будемо робити останній ось цей ряд, це обв'язочка, а вже потім ми будемо формувати з вами ось такі зав'язки, вони в нас будуть цільно в'язані, ми не будемо не відрізати, не відривати ниточку. Ці зав'язочки будуть цільно в'язані, ми будемо в'язати їх, і потім вже в останню чергу в нас буде обв'язуватись ось ця центральна частина хустиночки. Тут в мене теж остання центральна частина по-різному обв'язана. Ця обв'язочка ось така ажурна, а тут обв'язочка ось така імітація рачого шагу. То я вам покажу і той спосіб, і ви оберете, який спосіб вам більш до вподоби. А тепер трішечки про пряжу, із якої я в'язала ці хустиночки. По загальним таким параметрам, звісно, що пряжа повинна бути літньою і легкою. Яку обирати, це вже залежить від вашого смаку і можливостей. Можна в'язати як з бавовни, в моєму випадку я в'язала із 100% бавовни, також можна в'язати із льону, із шовку або будь-якої літньої пряжі. Головне, щоб вона була не затовста і не затонка. І так, і тепер я вам розкажу і покажу, з якої саме пряжі я в'язала. Я в'язала із моточної італійської бавовни, яка називається філодискозія. Вона йде за номерами. От є філодискозія 12, а ось філодискозія номер 5, є ще інші номери, що означають ці цифри, вони означають різний метраж. І так, у мене оця біла ниточка, з якою зв'язана біла хустинка, вона зв'язана саме от із філодискозії номер 12. Який же в неї метраж? А метраж в неї на 50 грам, тобто всі моточки по 50 грамів. І от саме на 50 грам тут 450 метрів. Тобто на 100 грам, відповідно, тут 900 метрів виходить. Це ниточка затонка, щоб в'язати в одну, тому я саме білу хустиночку в'язала в 2 складання. Я склала в дві нитки, і тому в мене загальний метраж вийшов 450 метрів на 100 грам. Це стосовно білої хустинки. А оці дві хустинки, біжева і рожева, в мене зв'язані із філодискозії номер 5. Тут метраж інший, на 50 грамів 226 метрів виходить.
Тому я в'язала в одну нитку. Якщо на 50 грамів 226 метрів, то відповідно на 100 грамів тоді виходить 452, майже такий же метраж. Тут я вийшла на 450 метрів на 100 грам, а тут 452 метри на 100 грам. Майже той самий метраж, тільки тут я в'язала в 2 складання, а тут я в'язала в 1 складання. Ось це, кому цікаво, ось це етикеточки такі саме з тої ниточки, з якої в'язала я хустинки. Що по враженням, мені дуже сподобалось, ниточка в роботі приємна, вона не рихла і не така не цупка, знаєте, є такі нитки, що прям деруть пальці. Ні, вона доволі приємна на дотик. Після прання взагалі становиться м'якенька, але форму тримає і візерунок тримає. Тому я на такі вироби саме раджу купляти цю ниточку. Тим дівчатам, хто з України, я можу сказати, що купляла я ці ниточки в нашому магазині Ярна пряжа. Раптом, кому буде цікаво, то я надала цю інформацію. Тепер стосовно гачка. В'язала я ці хустинки гачком номер 2,5. Ви можете брати іншу пряжу, ви можете брати пряжу трошки іншого метражу, ви можете брати гачок трішки тоньше, трішки товще, на ваш смак. Також щільність у нас може бути різна. Хтось туже в'яже, хтось в'яже послабкіше. Головне, ви просто орієнтуйтесь на свої розміри в сантиметрах по цій основній частині. От коли ви доходите до свого розміру, до свого об'єму голови мінус приблизно 4 см, значить вам вже досить в'язати, потрібно обв'язувати і приєднувати зав'язочки. А далі все зрозуміло і все просто. І так, по замірах я вам сказала, на всяк випадок ще швидесенько. Маленька хустиночка на голову дитини 43 см. В мене вона приблизно 40 см по основній частині. І ось ця частина центральна в мене 22 см. І доросла приблизно по центральній частині, так як я в'язала на 55-57, по центральній частині 54 см і по центральній частині, тут біл 27, ця 28 см в мене вийшло. Все, далі орієнтуйтесь на свої розміри і можна починати в'язати. І так, беремо робочу ниточку таким чином, щоб ось наш основний моточок і ниточка, яка йде від основного моточку, у нас опинилась ось таким чином зверху. Ось так. Ось вона пішла далі до моточка. І ось вона лежить зверху. Потім ми вводимо гачок під нижню ниточку, яка від кінчика. Ось таким чином захоплюємо нитку від мотка і робимо першу петельку. Підхоплюємо і робимо першу петельку. Підтягнули. І тепер нам необхідно набрати 4 повітряні петлі. Перша, друга, третя і четверта. Тепер от сюди в кільце, яке в нас утворилося, необхідно пров'язати 3 стовпчика з накидом. Робимо накид і пров'язуємо перший стовпчик, накид, другий стовпчик, накид, третій стовпчик. Тепер 3 повітряні петлі. Одна, друга, третя.
І ще 3 стовпчика з накидом. Накид, перший стовпчик, накид, другий стовпчик, накид, третій стовпчик. Далі одна повітряна петля і один стовпчик з накидом. Накид і один стовпчик. Тепер можна стягнути нашу ниточку, кінчик, і у нас утворився ось такий трикутничок, який завдяки тому, що ми будемо його розширювати з кожним рядом, у нас буде зростати наша хустинка. Ось це в нас ось такий самий перший трикутник. І дивіться, з чого він у нас складається. Отут на початку ряду ми з вами пров'язували 4 повітряні петлі. Це в нас вони замінюють один стовпчик з накидом плюс одна повітряна петля. Далі йдуть 3 стовпчика з накидом, 3 повітряні петлі, 3 стовпчика з накидом, одна повітряна і один стовпчик з накидом. Тобто все симетрично. Ось тут 3 і 3 між ними повітряні петлі, і ось тут повітряна петля, стовпчик з накидом, а тут 4 повітряні петлі, які теж заміняють стовпчик з накидом і повітряну петлю. Тобто все симетрично. І тепер ми це все будемо повторювати, тільки ось ці стовпчики по 3 з накидом у нас в кожному ряді будуть більша кількість разів в'язатись. І так, починаємо з 4 повітряних петель. Одна, друга, третя і четверта. Розгортаємо. Це начебто ми пров'язали один стовпчик з накидом плюс одна повітряна петля. І далі нам необхідно пров'язати 3 стовпчика з накидом. Ось оцей отвір. Бачите? Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом. Зіскочила. Та що ти будеш робити? І третій стовпчик з накидом сюди ж. Далі одна повітряна петля. І знов от сюди в наступний отвір 3 стовпчика з накидом. Перший стовпчик. Другий стовпчик. Ниточка шовковиста. І третій. Так як ми з вами на середині трикутничка, ми робимо 3 повітряні петлі. Перша, друга, третя. І сюди ж 3 стовпчика з накидом. Перший, другий, і третій. Одна повітряна петля. І ось в цей отвір, ось він, теж 3 стовпчика з накидом. Перший, другий, третій, одна повітряна петля і останній стовпчик з накидом, сюди ж в цей же отвір. Все, другий ряд у нас теж з вами пров'язаний. І все повторюємо. Далі 4 повітряні петлі, одна, друга, третя, четверта. Розгортаємось, накид
І ось в самий перший цей отвір ми робимо 3 стовпчика з накидом. 1, 2 і 3. Сюди ж. Одна повітряна петля. Далі наступний отвір, ось він, між 3 і 3, ось він. Накид. 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля. Далі у нас кутовий отвір. 3 стовпчика з накидом. 1, 2 і 3. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. І сюди ж ще 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля. Ось наступний отвір. 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля. І ось останній отвір. 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля. І сюди ж останній стовпчик з накидом. Ось ще один ряд в нас зв'язаний. Ось таким чином в нас розширюється наша хустиночка. І так треба в'язати до тих пір, поки ось тут не буде необхідна відстань, необхідний розмір в сантиметрах. Давайте ще один ряд пров'яжемо і далі будете в'язати самостійно. 4 повітряні петлі підйому. 2, 3, 4. Розгортаємось. І в перший саме ось цей отвір 3 стовпчики з одним накидом. Робимо накид, пров'язуємо перший стовпчик, накид, другий стовпчик, накид, третій стовпчик. Одна повітряна петля, наступний ось отвір, 3 стовпчика з накидом. Перший, другий, третій. Одна повітряна петля, наступний отвір, 3 стовпчика з накидом. Перший, другий, третій. Одна повітряна петля, у кутовий отвір, спочатку 3 стовпчика з накидом. Перший, другий, третій, 3 повітряні петлі, перша, друга, третя. І сюди ж ще 3 стовпчика з накидом. Перший, другий, і третій.
одна повітряна петля, наступний отвір, 3 стовпчики з накидом, перший, другий, третій, одна повітряна петля, ще один ось отвір, 3 стовпчики, перший, другий і третій. Одна повітряна петля і останній отвір, перший, накид не зробила, перший стовпчик, другий, третій, одна повітряна петля і останній, четвертий сюди ж стовпчик. Все, ще один ряд пров'язано, ще збільшилась трохи наша хустиночка. Все, так продовжуємо в'язати, починаючи з 4 повітряних петель, а закінчуючи окремим одним стовпчиком з одним накидом. Посередині в один отвір ми робимо 3 стовпчики з одним накидом, 3 повітряні петлі і 3 стовпчики з одним накидом. І так в'яжемо, збільшуючи нашу хустинку до тих пір, поки ось тут по центральній частині вона не буде відповідного розміру. Залежить це від того, на який розмір ви будете в'язати. Все, продовжуємо в'язати далі. Так, ось я майже дов'язала, мені залишився останній ряд, ось цими вієрочками красивими обв'язати. Тому трішечки в мене тут не та цифра, яка повинна бути, я залишила якраз на останній ряд. Ось в мене десь приблизно виходить 46-47 см, і тепер останній ряд, і я вийду на те значення, яке мені потрібно. І так, як ми з вами в'яжемо цей останній ряд? Починаємо ми так само з 4 повітряних петель. Перша, друга, третя і четверта. Розгортаємось на іншу сторону. І тепер нам необхідно пров'язати 9 стовпчиків з накидом, але не в першу ось цю, не в перший отвір, а одразу в другий отвір. І так, робимо перший стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. І тепер ось в наступний отвір ми просто стовпчиком без накиду приєднуємо наш вієрочок. Ось таким чином. Далі робимо все те ж саме. Ось в наступний отвір 9 стовпчиків з накидом. Ось перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Так, і ось наступний отвір
ми приєднуємо стовпчиком без накиду наш вієрок. І ось таким чином у нас починає оформлюватись наша хустиночка. Все повторюємо таким чином. Спочатку в один 9 стовпчиків з накидом, в другий просто стовпчиком без накиду приєднуємо. 9 стовпчиків з накидом, тут приєднуємо одним стовпчиком без накида. І так в'яжемо до центрального кута. Далі я покажу, як ми будемо це все робити. І тепер нам необхідно в кожну арочку пров'язувати по 9 стовпчиків, тільки тепер з 2 накидами. І починати ці 9 стовпчиків ми будемо в'язати з саме великої арочки. Ось сюди ми більше, в саму першу ми більше не в'яжемо. І так, робимо подвійний накид. І тепер з наступної арочки в'яжемо 9 стовпчиків з 2 накидами. Це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, і 9. І тепер в наступну арочку ми з вами з звичайним стовпчиком без накиду приєднуємо наш веєр. Ось цей. Все, бачите? Ось таким чином. Далі знову в наступну арку 9 стовпчиків з 2 накидами. І так, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, і 9. І в наступну арочку стовпчиком без накиду прикріплюємо. Ось таким чином. Все. І так чередуємо. В одну арочку 9 стовпчиків з 2 накидами, в наступну арочку стовпчиком без накиду прикріплюємо. Знову 9 стовпчиків з 2 накидами, стовпчиком без накиду одним прикріплюємо. І так в'яжемо, поки не дійдемо до цього центрального кута. Так, ось я дійшла до ось цього куточку. І там, в залежності від розміру, у вас тут буде різна кількість цих вірочків. Якщо у вас перед кутом закінчиться стовпчиком без накида, просто прикріплятися, то далі з наступного кута будете просто в'язати стовпчики з 2 накидами, як зазвичай. А якщо у вас, так як в мене, закінчиться саме 9 вієрочками, то ми ось в цей куточок спочатку закріпимо, ось таким чином, стовпчиком без накида. А тепер ось в цей кутовий отвір ми з вами пров'яжемо не 9, а 12 стовпчиків з 2 накидами.
Тобто робимо подвійний накид і в'яжемо 12 стовпчиків. Перший, другий, третій і так далі. Ось я пров'язала 12 стовпчиків з двома накидами. І так як в мене наступний теж повинні йти ось такі вірочки з 9 стовпчиків, то я закріплюю саме в цей же стовпчик, в цей же отвір стовпчиком без накиду, ось таким чином. Закріпила цей вірок і далі продовжую із 9. Перший, далі другий і так далі. А якщо у вас по черзі цей повинен бути закріплювальний іти, то ви просто закріплюєте і з наступного вже в'яжете ці 9 вірочків. І так продовжуємо другу половину нашої хустиночки в'язати. Пров'язала 9 і в наступну арку з'єднюю стовпчиком без накида. Все, і далі продовжуємо так чередувати. 9 стовпчиків з двома накидами, 1 стовпчик з'єднювальний. І так до кінця другої половини. І так у мене прив'язані в останню арочку 9 стовпчиків. Далі я роблю одну повітряну петлю і в останню ось арочку пров'язую 1 стовпчик з 1 накидом. Все. Ось таким чином ми завершили цей останній ряд нашої обв'язочки. Зараз ми будемо з вами приступати до в'язання зав'язочок і обв'язки ось цієї центральної частини хустиночки. І так, починаємо в'язати першу зав'язочку саме з того моменту, де в нас от відкрита петля на гачку. Для цього на дорослий розмір необхідно набрати 70 повітряних петель, а якщо ви в'яжете на дитячий розмір, там в залежності від того, на який, десь приблизно 40-50 повітряних петель. І так, набираємо зараз необхідну кількість повітряних петель. Я набрала 70 петель, цепочку, ось такий ланцюжок. Ще роблю одну повітряну петлю для підйому. І тепер не в першу, а от сюди в другу ввожу гачок і пров'язую стовпчик без накиду. Знову в наступну петелечку ввожу гачок і пров'язую стовпчик без накиду. І так, кожну петлю вводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. У зворотньому порядку просуваємось до самої хустинки. Ось таким чином. Все. Пров'язуємо весь цей ланцюжок аж до хустиночки. І так, ось цю зав'язочку я пров'язала стовпчиками без накиду і також повільно переходжу на центральну частину нашої хустинки. І так, тепер ми ось ці арочки, ось ці, будемо пров'язувати в кожну по 3 стовпчики без накиду. І так, ось це у нас перша йде арочка, перший, другий, третій. Ось іде наступна арочка, теж перший, другий, третій. Знов іде наступна арочка. 1, 2, 3. І так просуваємось вздовж всієї хустинки. В кожну арку по 3 стовпчики без накиду.
Знов ось наступна. 1, 2, 3. Ось таким чином обв'язуємо, поки не дійдемо до другого краю хустиночки. Все, продовжуємо. Так, дов'язала до другого куточку. І тепер так само набираємо таку ж саму кількість повітряних петель, яку ми набирали з іншого боку. Якщо на дорослу хустинку, то 70, якщо на дитячу 40-50, в залежності від розміру. І так, продовжуємо набирати ланцюжок. Набрала, додаємо одну повітряну петлю для підйому. І тепер в другу вводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі в наступну вводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову гачок і стовпчик без накиду. І так в зворотньому порядку пров'язуємо нашу другу зав'язочку. До тих пір, поки не дійдемо до основної частини хустинки. Ось таким чином. Так, от пров'язала другу зав'язочку і переходжу на основну частину, передню частину хустинки. І тепер просто, дуже просто в кожний стовпчик ввожу гачок і пров'язую стовпчик без накида, не пропускаючи, просто в кожен стовпчик. Ось таким чином. І так, будемо пров'язувати центральну частину хустинки і переходити плавно на другу зав'язочку, теж просто стовпчиками без накида. Тобто, отак само ми в'яжемо стовпчиками без накида ось цю центральну частину хустинки. І далі, не зупиняючись, продовжуємо стовпчиками без накида пров'язувати всю цю зав'язочку. Обв'язуємо самостійно. Дов'язали. Тепер робимо одну повітряну петлю для підйому, розгортаємось і так само починаємо пров'язувати стовпчиками без накида. Спочатку одну зав'язочку, потім центральну частину хустинки і потім другу зав'язочку. От від початку до кінця просто пров'язуємо стовпчиками без накиду. Ось таким чином одну зав'язку точніше, далі всю цю центральну частину хустинки і другу зав'язку теж стовпчиками без накида. Далі знов робимо повітряну петлю підйому, розгортаємось і для симетрії пров'язуємо стовпчиками без накида ще ось цю другу пов'язочку і доходимо до початку основної частини хустинки. І далі зустрінемось. І так, ми з вами зв'язали наші зав'язочки. Ось таким чином виглядає з одного боку зав'язочка, таким чином з іншого боку. Ми обв'язали тут центральну частину і залишилось останній етап вже для закінчення нашої хустинки. Це обв'язати саме центральну частину таким вже фінальною красивою обв'язкою. Тут я можу запропонувати вам два варіанти. Ось в мене на білій хустинці тут імітація рачого шагу. Я обв'язувала ось таким чином цю хустиночку, а цю рожеву це такий більш ажурний варіант, ось така ажурна обв'язочка. Я покажу вам і той варіант, і ви оберете, який саме виберете для своєї хустинки. Значить, я буду цю хустиночку в'язати ось таким ажурним
способом, тому спочатку я зараз покажу вам імітацію рачого шагу, а потім вже перейду до ажурної обв'язочки. І так, ми з вами зупинились ось тут на початку нашої центральної частини. Так як для симетрії ми ось тут пров'язали останній ряд нашої зав'язки і зупинились саме от на центральній частині нашої хустинки. І так, як будемо з вами обв'язувати імітацією рачого шагу? Хто знає, як в'яжеться рачий шаг, ті знають, що він в'яжеться у зворотньому напрямку, з лівої сторони до правої, а імітація в'яжеться в тому ж напрямку, в якому все в'язання, тобто справа наліво. І так, спочатку потрібно ввести в наступну петлю гачок, вивести її, і тепер ось таким чином обкрутити навколо себе. І тепер ці дві петлі пров'язати разом. Ось так. І так повторюємо. Знову в наступну петельку ввели гачок, вивели ниточку. Ось таким чином навколо себе прокрутили і пров'язали. І так послідовно кожну петельку ввели, вивели, обкрутили і пров'язали. Зараз так близько покажу. Ввели, вивели петлю, обкрутили навколо своєї осі і пров'язали. Знову ввели гачок, вивели петлю, обкрутили і пров'язали. І ось таким чином вже починає формуватися обв'язочка, от як рачий шаг, імітація рачого шагу. Ще раз покажу. Ось так. Ввели, витягли петельку, прокрутили і пров'язали їх разом. Ось таким чином. Все. І так обв'язуємо до кінця. Так, це для тих, хто хоче рачим шагом. А я хочу більш ажурну обв'язочку, тому обв'язувати буду наступним чином. І так, 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер 2 петельки пропускаю, в третю ввожу гачок і ось таким чином з'єднюю з'єднальним стовпчиком. Далі знов 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. 2 пропускаю, в третю ввожу гачок і з'єднальним стовпчиком з'єднюю. Ось таким чином. І так продовжую. 1, 2, 3, 4, 5. 2 пропускаю, в третю ввожу гачок і з'єднюю. Підтягуємо ниточку. І так до того моменту, де починається наступна зав'язочка у нас. Пров'язуємо. Так, дов'язала арочки до кінця, розгортаюсь на останній ряд. І тепер ці арочки потрібно обв'язати стовпчиками без накиду. Тобто в кожну арочку 5 стовпчиків без накиду. Вводимо гачок і пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5. І тепер як закріпляти будемо? Вводимо гачок в першу арочку, виводимо з другої арочки, підхоплюємо нитку і протягуємо ось таким чином. Далі в наступну арку 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер в цю ж саму арку вводимо з передньої сторони на задню сторону, а виводимо у зворотньому напрямку. Підхоплюємо нитку і протягуємо
з'єднальним стовпчиком. І так продовжуємо. Знову нова арка, 5 стовпчиків без накиду. 4, 5, 5. І підхоплюємо ось таким чином і з'єднуємо. І ось так в нас обв'язується наша хустиночка. Все, продовжуємо до кінця. Все дов'язали, тепер можна відрізати ниточку і тут наприкінці закріпити її і потім сховати кінчик. Все, ось така обв'язочка в нас вийшла. Після прання і відпарювання воно все ляже красиво і ніде не буде нічого відходити і топорщитись. І наша хустиночка з вами готова. От і все. Ось у мене вийшло 2 хустинки на великі розміри і 1 хустиночка дитяча. Все, можна їх тепер прати, потім відпарювати і все. І вдягаючи такі хустиночки влітку або під час відпочинку в теплі края, навіть в зимовий період, підібравши правильно аксесуари, окуляри, сумочку і одяг, можна створити дуже красивий, стильний і гарний образ. Всім, кому сподобався цей майстер-клас, поставте мені вподобайку, мені буде приємно. Це буде надихати мене створювати і надалі цікаві, безкоштовні МК. А також, хто не підписаний на мій канал, запрошую підписатись і натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення, коли буде виходити той чи інший новий майстер-клас або обзор, або якась презентація. А на сьогодні в мене все. Всім пока!